Понад 560 тисяч мешканців Дніпропетровщини вже щепилися від коронавірусу. У регіоні працюють 30 центрів масової вакцинації. Отримати рятівні дози вакцини від ковіду можна, звернувшись до сімейного лікаря або до найближчого пункту щеплення. Як вакцинувалися співробітники відкритого та театру опери та балету – далі в сюжеті. Если у вас был анафилактический шок в анамнезе, тоже запрещено вакцинироваться. Это одно из противопоказаний. Или если у вас есть реакция на прошлую вакцину и была аллергическая реакция. Василь Самовар – відеооператор на телебаченні. Каже, щодня доводиться працювати з десятками людей. Відтак вирішив вакцинуватися від коронавірусу, аби не наражати на небезпеку ані себе, ані тих, хто потрапляє в об'єктив його камери. Це перший укол, і поки чувства смішані, плечика немножко болить, але я думаю, це ерунда, зараз соберемся і підемо всі місті на роботу. Разом із Василем щепилися і майже 20 його колег, адже так само змушені працювати з великою кількістю людей, та ще й у чималому колективі. В місті видіння може бути покраснення, затвердіння, може боліти руками. Нічим не можемо. А що боїться? Обычный укол, по-моему. Ничем не обрабатываем. Если поднимется температурочка, выпейте таблеточку парацетамола. А, чтобы выработался иммунитет и чтобы был меньше шанс заразиться. А Лаурел щодня щеплює до 150 людей. Каже, надвечір руки у рукавичках по бабчині. Всі не хочуть болеть, не хочуть оказатися в реанімаційному відділенні, тому всі думають о лучшем, о хорошем, о здоров'ї. Це саме головне. Вот этот наш холодильник. Мы здесь храним вакцину. При температурі плюс 2, плюс 8 градусів у нас от Модерна. Першу дозу американської Модерни отримали нині і 130 працівників театру опери та балету. На всякий случай, треба поберіться, щоб не заболіти. Ми працюємо в театрі, у нас працюємо з людьми, велике кількість людей. Ну, мабуть, це наша соціальна відповідальність – захистити як і себе, так і всіх наших зрителів. Далі будуть щеплювати і усіх інших, адже загалом в оперному працюють до 500 людей, говорить директор театру Костянтин Пінчук. Він одним з найперших отримав свою дозу вакцини. Пункт імунізації для служителів Мельпомени розгорнули просто у фойє. Дуже удобно, коли приїжджають на великі підприємства і вакцинують людей. Ми хотіли б їздити на гастролі, а зараз без паспорта вакцинації ні один імпресаріо контракт не підписує. Тетяна Галкіна – солістка оперного театру. Переконана, їхнім глядачам буде не так лячно ходити на вистави через пандемію, якщо усі театрали будуть вакциновані від коронавірусу. Відтак це покращить роботу їхнього закладу. Я вважаю, що це особиста відповідальність кожного. Ми артисти, і ми маємо надати такий приклад, мабуть, суспільству, нашим глядачам. Тому це, я вважаю, правильно та дуже відповідально. Через 28 днів театрали та телевізійники – отримують другу дозу вакцини. Так щепитися від коронавірусу може кожен повнолітній мешканець Дніпропетровщини. За показаннями – діти від 12 років. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».